Рішення щодо ліквідації санаторіїв не прийняли. Але, як каже депутат обласної ради від фракції «Самопоміч» Лілія Брухнова, така позиція депутатів популістська. Я особисто не дуже з цього втішаюся, тому що це додаткові 36 мільйонів з бюджету. Якщо б ми сьогодні прийняли дане рішення, то тоді в термін до 1 квітня заклади б ввійшли в цю реорганізацію і це не були б лишні кошти з бюджету. Якщо говорити про те, яке рішення ми прийняли, це рішення абсолютно популістське, тому що в бюджеті немає коштів на утримання цих закладів. Не в обласному бюджеті навіть, а в державному не передбачена дана послуга медична. Вирішення питання ліквідації санаторіїв потребує звернення до Кабінету міністрів України та президента, вважає депутат обласної ради від партії «За конкретні справи» Наталія Вишневська. Мене тішить те, що весь депутатський корпус, він єдиний. У тому був свідомий, що закривати сьогодні заклади дитячої охорони здоров'я є неприйнятним. Але ми розуміємо, з іншого боку, що велике навантаження падає на обласний бюджет. 40 мільйонів – це немалі кошти, якщо говорити про ті дитячі навчальні заклади. Тому я особисто звернулася до голови обласної адміністрації та до голови обласної ради з вимогою включити в порядок денний на наступну сесію чергове питання щодо звернення до Кабінету міністрів, до президента України, щоб ці реформи проходили планово. Не можна різко так рубати, тому що це не дуже велике навантаження на обласні бюджети, а страждати від цього буде медицина, освіта, культура. Санаторіям пропонують розробити бізнес-проекти та довести депутатам, що вони зможуть існувати без медичної субвенції, каже заступниця голови Хмельницької обласної адміністрації Світлана Павлишина. Колективи мають зрозуміти, що це справа їх самих разом із об'єднаними територіальними громадами, які перебирають на свій баланс майно. Маємо зрозуміти, що час для отаких, назвемо це, бізнес-планів. Так? Якби ми зуміли виправдати і довіру депутатів, і очікування громади, і колективів, один, два, три таких бізнес-плани, з них який найбільш буде прийнятний, найбільш буде цікавий. І дійсно на наступній сесії постараємося це зробити, представити. Але умова одна. В першу чергу ініціаторами мають бути колективи цих закладів. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» у Маліївцях Дунаєвецького району Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій. Ну, можна ж змінити назву, зробити якийсь реабілітаційний центр. Ну, це ж не в назві справа. Просто, щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і, відповідно, люди мали роботу. Нагадаємо, колектив Маліївецького санаторію виступив проти ліквідації закладу. За словами лікаря-фтизіатра санаторію Леоніда Юня, в області не буде кому надалі надавати протитуберкульозне профілактичне лікування дітям, які того потребують. Раніше в коментарі Суспільному лікар говорив, що у санаторії діти отримують спеціальне протитуберкульозне лікування – хіміопрофілактику. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.